Вже цього року він повернеться до нас новеньким відремонтованим палацом культури Карачуним. На раз, два, три! Наступного року Палацу культури Карачуни виповниться 60 років. До ювілею подарунок – повна реконструкція. Ми всі разом з вами здивуємось тому, як насправді може виглядати наш спільний європейський Кривий Ріг, якщо ми будемо дбати про кожний його куточок, про кожний спортивний, навчальний, культурний заклад Кривого Рогу, про кожний сантиметр публічного простору нашого міста. Яким стане палац після реконструкції, містяни побачили вперше. Майстри повністю відремонтують усі приміщення всередині будівлі, а також облаштують територію навколо. Сквер біля палацу стане центром культурного життя мешканців мікрорайону. Автори проекту обіцяють, сюди буде хотітися приходити. Розпочинаються роботи як всередині будівлі, так і навколо, з повною реставрацією фасадної частини, ліпнини та прилеглої території. Будемо старатися не підвести вас, зробимо все можливе. Маленька вихованка закладу Людмила урочисто передала ключ від палацу будівельникам. Майстри повернуть його назад дітям вже до кінця 2017 року. Саме тоді палац культури Карачуни постане перед містянами в усій красі. Всеволод Прокоф'єв, Цей день.